І майже 5 мільйонів гектарів сільськогосподарських земель в Україні заміновані. Сапери просто не встигають розміновувати уражені поля, а фермерам треба сіяти. Тому ж все частіше робітники підриваються на ворожих мінах. В уряді закликають не поспішати виходити в поле, а дочекатися вибухотехніків. Тим часом у світі занепокоєні. Війна в Україні може спричинити голод у країнах, які залежні від нашого зерна. Деталі у сюжеті. Кардан отбили, радіатор побили, були, міняли. А це все коштує, це все час, ви розумієте? Саме найголовніше – час. А його в нас, на превеликий жаль, дуже мало. Іван Дмитрович – фермер з Київщини, показує, як росіяни денацифікували його господарство. На подвір'ї живого місця немає. Побити комбайн, трактори, розтрощена автомайстерня, ангар для зерна, корівник, який нещодавно побудували. Згоріло 100 тонн сіна. Все, що наживали роками, знищено. Та найбільша втрата – загибель зятя. Ми ще поралися. Отак ходиш сюди, доходиш до цього поворота, і потім в припришку. А вони воно ж видно, воно, де вони. Прямо воно село все називає. І там снайпери всі. Згорів і будинок фермера, нині живе у маленькому вагончику, бо господарство треба пильнувати. Бачите, будинок теж, скільки там радості було, скільки дитячого сміху. Скільки надій було, а воно за один час зруйнувало все і все. До прибирання завалів руки не дійшли, тільки но повернувся, почав засівати угіддя. У фермера 100 гектарів вирощує злакові. Після боїв у полях багато ворожих подарунків. Ось на сусідньому на міні вже підірвався тракторист. Фермер каже, саперів так і не дочекався, уламки позбирав руками. Сіяв на свій страх і ризик. Ситуація серйозна, тут треба маса людей, щоб його розмінірувати. А ви ж розумієте, що час не буде чекати, тому що в сільському господарстві день год кормить. Попередньо в Україні заміновано майже 5 мільйонів гектарів земель. Це величезні території, які сапери не встигають оглянути, хоч і працюють цілодобово. Не вистачає ні людей, ні спеціальної техніки. В асоціації саперів кажуть, на 8-й рік війни на Сході у нас залишалося сотні гектарів нерозмінованих територій. А нині, коли уражені Київщина, Харківщина, Чернігівщина, Сумщина, Південь, розмінування триватиме роки. Один рік війни – це 8 років розмінування. І якщо згадати, що наша країна ще у минулому році займала десь четверту сходинку у світі по забрудненості території вибухонебезпечними предметами, то зараз вже є всі підстави вважати, що ми перемістились десь на другу сходинку після Афганістану. Зараз у кожному господарстві намагаються розмінувати принаймні частину угідь, щоб фермери встигли посіяти хоч щось. Але 30% полів в Україні цьогоріч будуть пустувати. Деякі ділянки настільки уражені, що там вже нічого й не виросте. У нас яскравий приклад теж по Чернігівській зоні, він там на самому кордоні з окупантом. У нього 300 гектарів, які взагалі зараз не підлягають ніякої обробітки, ніякої роботи. Є великі агрохолдинги по Чернігівській області, які фактично багато не засіяли своїх земель. Але голоду через це в нас не буде, певнять в уряді. Весняна посівна майже завершилася. Засіяли понад 12 мільйонів гектарів. Цукровий буряк, просо, гречку, овес, пшеницю. Для наших потреб цього вистачить, ще й залишиться на експорт. При середньорічній врожайності цих об'ємів більш ніж достатньо для забезпечення внутрішньої продовольчої безпеки. В тому числі по багатьох напрямках очікується надлишок, який може бути експортований. Мінімум 50-60% все рівно зможе бути експортовано. Більша проблема у логістиці. Якщо росіяни не розблокують українські морські порти, то навіть ці обсяги не зможемо експортувати. Тому якщо світ боїться голоду через нестачу українського зерна, то має зробити все, щоб Чорним морем можна було перевозити українські сільськогосподарські товари і змусити Росію не заважати цим зеленим коридорам. Наталя Кулик, Ігор Шатайло, Факт ICTV, єдині новини.